Вітаю вас! Ефір ТВ продовжить програма «СумДепо онлайн», яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. 13 березня колектив Сумського педагогічного університету святкуватиме 130-ту річницю від народження видатного педагога Антона Макаренка, ім'я якого носить кузня педагогічних кадрів Сумщини. Про сучасне і майбутнє макаренківської педагогічної родини і заходи з нагоди його ювілею розповість завідувач кафедри педагогіки, доктор педагогічних наук, професор Аліна Збруєва. Наступного тижня вся світова педагогічна громада відзначатиме 130-ту річницю від дня народження видатного педагога Антона Семеновича Макаренка. Разом з тим, цими ж днями педагогічна громада Сумського державного педагогічного університету відзначатиме 61-ту річницю від дня присвоєння нашому закладу імені цього видатного педагога. Виникає питання, чому наш заклад 61 рік, тобто з радянських часів, у пострадянські часи і в умовах сучасної України носить ім'я цієї людини. Найпростіша відповідь – ми є земляками Антона Семеновича Макаренка. Тобто він народився у місті Білопілля у 1881 році. Але відповідь значно більш глибока. Відповідь полягає у тому, що Антон Семенович Макаренка визнаний ЮНЕСКО у 1988 році як один з найбільш видатних, знаних педагогів ХХ століття. Він визнаний одним з найбільш ефективних педагогів. В чому ж полягає ця ефективність? Полягає вона в тому, перш за все, що він у дуже складні часи революцій, громадянських війн, розрухи, економічної кризи зробив те, що, власне, і визначає його як одного з найвидатніших. Йому вдалося врятувати, фізично врятувати життя більш ніж 3 тисяч дітей. Вдалося організувати їх життя таким чином, що вони отримали гарну освіту, отримали сім'ю, отримали теплу родину, отримали професійну підготовку і змогли стати справжніми громадянами своєї країни. Саме тому ми, як педагоги, і продовжуємо цю макаренківську традицію. Сьогодні ми, як університет, називаємо себе макаренківською родиною. Що для нас означає це слово? Ну, по-перше, Макаренко був видатним новатором. Тобто він системно змінив ту традицію виховну, яка існувала до того часу, створив колектив однодумців, створив таку громаду, яка допомогла багатьом дітям в кризових ситуаціях життя. Отже, ми, по-перше, позиціонуємо себе теж як інноваційний університет. І наші інновації розповсюджуються на всі сфери нашої діяльності. Тобто це інновації в змісті освіти, в технологіях, інновації в науковій діяльності, інновації в самому процесі перетворення університету на єдину інноваційну інтелектуальну спільноту. Макаренко був соціальним педагогом. Він багато дбав про те, щоб діти, яких він виховував, змогли ресоціалізуватися і змогли стати членами ось тієї спільноти, в якій вони жили. Тому університет теж переймається ідеєю служіння громаді. Він переймається тим, щоб бути корисним місцевій громаді, тобто це і наші соціальні працівники, і психологи, і реабілітологи, і тренери, і керівники мистецьких гуртків. Всі вони працюють на місцеву громаду. Другий момент, який я хотіла б зауважити, це те, що та громада, на яку ми працюємо, має сьогодні міжнародний характер. Тобто ми готуємо фахівців і не тільки для Сумського регіону, для України, але й для далекого зарубіжжя. Взагалі, макаренківська громада – це спосіб професійного мислення інноваційний, це спосіб професійної діяльності інклюзивний, соціальний, це спосіб життя. Ось тому ми макаренківська громада, тому ми і підтримуємо цю традицію і далі сподіваємось розвиватися саме в такому плані.
Минулого вівторка навчально-методичний центр професійно-технічної освіти Сумщини на базі педагогічного університету провів науково-практичний семінар для голів методичних комісій предметів загальноосвітньої підготовки професійно-технічних закладів Сумщини. Такі заходи вже давно стали традиційними і щороку проводяться фахівцями профільного навчально-методичного центру для представників всіх без винятку закладів професійно-технічної освіти, а їх в області налічується, якщо бути точним, то 29. Делегують до педагогічного університету тих, хто за посадою має навчатися чогось передового, а повернувшись до своїх колег, навчити їх чогось корисного, що дасть певний поштовх у ефективності навчального процесу. Тема цьогорічного науково-практичного семінару – покращення самоосвітньої роботи голів методичних комісій для зростання педагогічної майстерності та забезпечення результативності навчального процесу. Лектори – найдосвідченіші науковці практики різних кафедр практично усіх структурних підрозділів СумДПУ. Доктори наук, професори, які презентували колегам останні методики і технології підвищення ефективності освітнього процесу. Йшлося, зокрема, про методичні засади підготовки вчителів природничих дисциплін в умовах реформування освіти і інноваційні форми самоосвітньої роботи викладача суспільних дисциплін, про мовно-комунікативні особливості викладання в об'єктиві концепції нової школи і науково-методичне забезпечення самоосвітньої діяльності викладача математики в умовах впровадження нових освітніх стандартів. Робота пленарного і кількох секційних засідань на думку організаторів була вельми плідною і цікавою, збагатила учасників семінару новими інноваційними формами та методами роботи. Навчально-методичним центром професійно-технічної освіти у Сумській області подібні заходи, тобто навчання, семінари, науково-практичні семінари, вебінари проводяться не вперше, вже понад 15 років. Сьогодні ми дуже вдячні Сумському державному педагогічному університету імені Антона Семеновича Макаренка, який є альма-матерю для багатьох наших сьогоднішніх викладачів, які були присутні на цьому семінарі, за те, що вони прийняли, надали аудиторію, виступали дуже цікаві, креативні викладачі, професорсько-викладацький склад, познайомили нас із новітніми технологіями, з новітніми освітніми тенденціями, які є сьогодні в освіті. Наші сьогоднішні викладачі, які були присутні на семінарі, вони чітко собі підвели таку риску про те, що з 18-го року треба працювати по-новому, в умовах інтеграції, в умовах прийняття нового закону про освіти. Я хочу сказати, що ось такі науково-практичні семінари, вони дуже доцільні, вони є необхідними. І 27 навчальних закладів, які були тут присутні, представників всього було 32, які були присутні на цьому семінарі, вони, звичайно, поїдуть до себе в область і по всіх своїх професійно-технічних навчальних закладах будуть донесуть постулати, які сьогодні розглядалися на цьому семінарі, яким чином і як можна вдосконалювати самоосвіту, що для цього необхідно, як необхідно навчатися, де можна проходити курси післядипломної педагогічної освіти, як можна проходити сертифікацію, де можна друкуватись і так далі. Тобто сьогодні даний широкий спектр, дуже великий спектр роботи, звичайно, але для того ми і збиралися, щоб почути інноватику, щоб почути нове слово і потім його впроваджувати в життя. Столичний університет імені Бориса Грінченка цими днями прийняв учасників другого всеукраїнського турніру філософів. Його учасниками стали 25 команд вищих навчальних закладів України 3-4 рівня акредитації, у тому числі й представники Сумського педагогічного університету. Цей турнір – командне творче змагання серед студентів старших курсів з філософської тематики дискусійного характеру. Мета турніру – стимулювання творчої фахової діяльності майбутніх науковців, обмін досвідом та ідеями представників різних наукових шкіл, ознайомлення студентської молоді з найновішими тенденціями у філософській системі знань. Тож, за підсумками всеукраїнського турніру філософів, студенти навчально-наукового інституту історії та філософії СумДПУ імені Макаренка Ярослав Ільченко, Юрій Половинко і Денис Рогач посіли третє місце. На базі Мінського державного обласного ліцею
під егідою Міністерства освіти Республіки Білорусь та за підтримки Білоруського державного університету відбувся міжнародний конкурс учнів, що представили роботи дослідницького характеру з астрономії, біології, інформатики, математики, фізики і хімії. Зі 163 учасників Україну представили 7 старшокласників з Сум, Чорноморська, Одеси та Дніпра. Десятикласник Сумської обласної гімназії-інтернату для талановитих та творчо обдарованих дітей Артем Миронець з індивідуальним проєктом у категорії «Біологія», який виконувався на кафедрі загальної біології та екології СумДПУ під керівництвом кандидата біологічних наук, доцента Юлії Литвиненко, став переможцем міжнародного конкурсу, одержавши диплом першого ступеня, золоту медаль і пам'ятний подарунок. Волонтер американського корпусу миру Лоренс Кан, який був призначений на цю посаду в СМДПУ імені Макаренка наприкінці листопада минулого року, відпрацював перші 100 днів свого дворічного волонтерського терміну. Чим він займається, чим цікавиться і що йому подобається в Україні, зокрема в Сумах, тема нашого наступного сюжету. Випускник Юконського університету, який має ступінь бакалавра з психології, людина вельми різностороння. Близько 20 років Лоренс Кан прожив у Японії, де займався, як це не дивно, тренерською діяльністю з великого тенісу. Останні 12 років працював викладачем англійської в Сінгапурі, на Гаваях, на Філіппінах і у Китаї, звідки, власне, і був призначений волонтером американського корпусу миру в Сумський державний педагогічний університет. Містер Кан вельми обізнаний у сучасних ефективних методиках вивчення англійської, інноваційних підходах, технологіях оволодіння нею. Згідно свого контракту, він має займатися саме практичним викладанням англійської для студентів факультету іноземної та слов'янської філології, як українців, так і гостей з інших країн. Заняття зазвичай веде тандемом з провідними викладачами профільної кафедри, зокрема із заступником декана факультету, координатором ресурсного центру професійного розвитку вчителів англійської Наталією Голубковою. Полюбляє містер Кан застосовувати комп'ютерні технології, самотужки розробляє чимало різноманітних фонетичних вправ, програм, ігор, що допомагають у вивченні мови. Для викладачів англійської Сумського педагогічного університету це своєрідний тлумачний словник, який, як носій американізованої англійської, може пояснити будь-які специфічні для англомовних громадян ідіоми різноманітні мовні оберти. Веде Лоренс Кан методичну роботу, організовуючи семінари та конференції для викладачів англійської загальноосвітніх шкіл Сумщини. До речі, 4 січня такий семінар з успіхом відбувся в Сумській класичній гімназії. Крім того, допомагає готувати сумських школярів і студентів педагогічного університету до всеукраїнських олімпіад з англійської, ну а сам наполегливо опановує українську, яка йому дуже подобається своєю мелодійністю. Я думаю, українські люди, гостинець, я люблю український клімат. And я люблю вареники з картопля, тому що я вегетаріанець. Мій контракт 2 роки. Але я хочу 3 роки. На завершення сьогоднішньої програми про успіхи атлетів Сумського педагогічного університету на спортивних аренах. Студент навчально-наукового інституту фізичної культури, гравець національної збірної України з футболу і Манчестер Сіті Олександр Зінченко своїм виходом на заміну у матчі городян проти Арсенала, який команда Хосепа Гвардіоли виграла 3-0, забезпечив собі право одержати чемпіонську нагороду англійської прем'єр-ліги по завершенні сезону. У його активі також участь у зустрічах Ман-Сіті з Лестером 5-1, Вест-Бромвічем 3-0, Ньюкаслом 3-1 і Суонсі 4-0. А відтак студент СумДПУ вже має право бути відзначеним на рівні з товаришами по команді. За 10 турів до завершення чемпіонату Манчестер Сіті впевнено очолює турнірну таблицю англійської прем'єр-ліги, випереджаючи Манчестер Юнайтед на 16 очок.
Минулого вікенду в урочищі Токарі відбувся чемпіонат України зі спортивного лижного туризму. Перша команда Сумщини, за яку виступали Денис Закутайло, Ярослав Євтушенко, Олександр Пилипчук і Олена Цедрик, виграла змагання на дистанції «Довгий маршрут», а у загальнокомандному заліку посіла друге місце. Отже, черговий випуск програми «СумДепо онлайн» добіг свого кінця. За тиждень у цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя сумського педагогічного. Бувайте!